В минулому році мені потрібно було поїхати в діагностичний центр на лікування. І я півтори години в зимовий період простояла на тролейбусній зупинці. Ви знаєте, що попереду тролейбусного парковочного місця стоять таксисти, ззаді також тролейбус під'їжджає посеред дороги, люди паркуються, і людям з інвалідністю, звичайно, спригнути з того бордюра високого і зайти самостійно. Да, зайти самостійно в тролейбус, адже ви знаєте, що в тролейбусах і в автобусах є ще три сходинки, на які потрібно піднятися. Не всі люди знають, як взяти візок той. І буває таке, що при допомозі відчіпляють колеса з візка, або перекидається взагалі людина з того візка і травмується. І маємо такі вже випадки були, звичайно. І тому ми просто всі керівники громадських організацій, де саме перебувають на обліку люди-візочники, прийшли з такою вимогою, щоб врешті-решт щось робилося.